Добрий день, вітаю всіх, хто нас слухає. Це Академія наук на радіо НВ. Кажемо те, що знаємо, як завжди. о цій порі. Юрій Пустовіт. завжди, Дмитрій Сімонов. Вітаю вас, Юрій. Привіт в гостях. У нас сьогодні Марія Зикова, кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу мікології інституту ботаніки імені Миколи Холодного, Національної академії наук України. Марія, вітаю! Доброго дня. Дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Нам дуже приємно бачити і чути вас. Наступну годину ми будемо говорити про мікологію, тобто, перепрошую про... Гриби. Це і... актуально. Ну, ну, Зараз така пора, що про щось інше говорити. Я не, ну, не думаю, що про Нобелівські премії там варто зараз говорити. Треба говорити про речі важливі, наприклад, про гриби. Ось мені дуже хочеться на початку програми щось звернутися отак до Марії і сказати: давайте поговоримо про ці чудові рослини. Ну, це ж так, ви ж працюєте в інституті ботаніки, тому це точно не тварини, я впевнений. Але ну я знаю, що гриби це не зовсім рослини і не зовсім тварини. Але я не знаю, але я не знаю хто це. Це вам слово, поясніть, будь ласка, це має бути дуже просто. Хто такі гриби? Гриби це унікальні створіння. Вони дійсно не рослини, не тварини. Чому ми вивчаємо їх в інституті ботаніки, так склалось історично? Варто зауважити, що гриби це така поліфілетична, тобто це не окреме царство, як казали раніше. Це така збірна група живих організмів, для яких характерні деякі загальні особливості. Переважно, це осмоготеротрофний тип живлення. Так, так так так-так-так, так-так-так. що простіше. Добре, гриби такі організми, різноманітні. Живляться вони за рахунок того, що поглинають поживні речовини з зовнішнього середовища. Деякі речовини вони можуть синтезувати у своєму ті. Угу. Вони синтезують дуже багато метаболітів і допомагають цими метаболітами допомагають зростати рослинам. Тобто, це такі явища, мікоризи, коли це співіснування гриба і рослини. Гриби е, е, характеризуються тим, що їхні клітин, покриви їхніх клітин вони не целюлозні, як у рослини, а вони хітинові, тобто вони більше нагадують тварин. Е, що ще про гриби сказати? Більшість грибів розмножуються за допомогою спор, деякі розмножуються вегетативно брунькуванням. Основна така особливість те, що більшість грибів утворюють міцелій тобто або грибниця, це розголуджена, така, можна сказати, сітка з грибних тканин, і лише за деяких умов з цього міцелію можуть формуватися плодові тіла, тобто ті гриби, які ми звикли бачити там, в лісі чи ще десь. Марія, ви ще таке одне непросте слово. Вжили поліфілетична група, правильно? Так. Це означає, наскільки я розумію, що вони, ну якщо дуже просто сказати, не походять від єдиного предка. Тобто, якщо ми в е, собі уявляємо тварин, то вони всі мають якусь таку дуже давню прабабусю, ну багато разів прабабусю, або дуже багато разів прадідуся, так само десь із рослинами, тобто їхній родовід кудись зійдеться в одну точку. А гриби це ось така команда, яку зібрали з. Із так. різних якихось еволюційних і вони не, не завжди між собою якісь такі родичі. Саме так, це дійсно так. І е, наразі е, разом з грибами вивчають слизовиків або міксоміцетів. Це взагалі особлена група. І... То есть, извините, другими словами, можна сказати, що э, родственність грибов она как бы переплетена або наоборот, вони взагалі розрознені? Э... Дивлячись, з якого боку дивитися, з однієї сторони, це дійсно досить відокремлені групи. І відповідно у нас є так на звані вищі гриби, аскоміцети та базидіоміцети, і є нижчі гриби це такі досить великий перелік особливих груп грибів. Але разом з тим, між собою вони всі пов'язані, бо еволюційний процес не може рухатись чітко в одному напрямку. Звісно, це все в якісь моменти перетиналося, якось вони взаємодіяли між собою і утворювалися певні групи. Тобто був все-таки этот прогрип? гриб. можна вважати. Марія. У мене ще таке дуже є мудре запитання. Що вони роблять гриби? І ну я маю що на увазі: ось рослини, ну це діти навіть в школі знають, що в них є хлорофіли, вони займаються таким, а, такими речами, як фотосинтез. Тобто на них сонце світить, вони виробляють із неорганічних сполук, органічні, і, власне, це їх, я так собі розумію, на нашій планеті головна така функція. У тварин, яка функція? Поїдати ці рослини і поїдати один одного? Ну. Це вже інша історія. Гриби. В них є якась така велика планетарна функція, чи, чи немає, чи вони різні ці функції? А, ну мені здається, у грибів взагалі така дуже глобальна функція і дуже важлива це деструкція органічних і неорганічних речовин. Тобто всі наші ну, всі дерева, які у нас там падають в лісі, якби не гриби. Ну, за великим рахунком. Звісно, там беруть участь і бактерії, і комахи, і хребетні тварини. Але ці дерева розкладалися просто неймовірну кількість років. За допомогою грибів ці процеси відбуваються досить швидко. Так само гриби можуть розкладати і інші речовини. Гриби одними з перших, одними з перших заселяють якісь такі досить. Ну, цікаві субстрати. Наприклад, після горіння, після пожежі, то першими на цих місцях з'являються саме гриби, і досить цікаво є те, що, наприклад, це так звана група пірофільних грибів. За їхнім розвитком можна спостерігати і можна вирахувати приблизний час, того коли горіло це місце. Тобто, види досить специфічні, їхні спори проростають лише при дії температури, тобто при такому стресовому факторі, як пожежа. Такі собі інлікатори ані приспосаблюються да, к сріді? Вони пристосовуються до середовища і вони готують це середовище до заселення іншими організмами, мохами, вищими рослинами, тобто вони роблять такий підготовчий етап, роблять більш прийнятним це середовище для інших організмів. Ми знаємо, що ну пишуть принаймні так в розумних книжках, ті, які я тримав в руках, що десь 500 і трішки мільйонів років тому відбувся такий кембрійський вибух, і саме тоді з'являється купа різних тварин. Мається на увазі, що ми знаходимо їхні відбитки, їхні скелети і таке інше. Трішки раніше 550 мільйонів років тому були венські або едіакарські такі організми і. Це теж багатоклітинні якісь організми. Раніше, ніж 550 мільйонів років тому, зазвичай нічого не знаходиться. Гриби, вони старі чи вони молоді от, в порівнянні з цими товаришами, яких я згадав. На жаль, дуже точно не можу відповісти на це запитання, але по тій інформації, якою я володію, то гриби є досить старими організмом. Зрозуміло. А ще, я наскільки знаю, ви от зовсім недавно повернулися, ви їздили збирати. Гриби, кудись аж на полісся, в іншу область. Чи, що цікавого чи багато знайшли? А, так, ми їздили у відрядження досліджувати мікобіоту Національного природного парку Прип'ять Стохід. Місця надзвичайно цікаві, різні типи лісів: вологі, сухі. Ми такі, ну якби незвичайні грибники. Ми суто, якщо грибів поїсти, то взагалі ми не знайшли, але знайшли дуже багато цікавих наукових грибів. Були відібрані зразки, зараз ми їх опрацьовуємо. Дещо треба промікроскопіювати, дещо посіяти на поживні середовища і подивитися, як вони ростуть. Це теж необхідно для визначення. Матеріал зібраний хороший. Попередньо вже є кілька нових для України видів, тобто ті види, які взагалі не реєструвалися на території країни до цього часу. А був якийсь випадок, чи якась знахідка, що вона вас ну просто вразила. Ну, неможливо, це не якесь велике наукове відкриття, але то вам це було дуже цікаво знайти от саме цей гриб, тому що от він такий для вас чи такий взагалі? Ну, під час цього експедиційного виїзду такого не було. Але ще на початку моєї, так би мовити, наукової кар'єри, ще в університеті я була у відрядженні в Карпатах, і я там знайшла досить незвичайний гриб, який виглядав. Ну, він взагалі для звичайних людей не схожий на гриб, він схожий або на морську зірку або якогось восьминога. Це таке червоне, можна так сказати, інопланетяни, деякі на нього кажуть, і досить великого розміру тобто це щось таке дрібне, до якого треба придивлятися. І особливість цього гриба, який називається Антурус або Клатрус Арчері, є те, що він має дуже дивний аромат. Він пахне тухлим м'ясом. Це... Смачно. <смі> так, і я зацікавилася цим грибом і якби почала дивитися літературу і думати, ну якби ну дійсно він виглядає як не щось таке, це не наш мухомор, не наш білий гриб, там не якісь трутовики. Він ну, дійсно якась тропічна така квітка або морська зірка. І дійсно з'ясувалося, що батьківщина цього гриба це Австралія, Австралія, Тасманія, Нова Зеландія. І коли почали, я почала дивитися. Як же він потрапив до нас, то вималювалася досить цікава історія, що вперше на території Європи він потрапив у 1914 році на території Франції. І існують кілька версій його, як він міг потрапити у Францію. Він або потрапив з ґрунтом, з екзотичними рослинами Австралії, або потрапив чисто випадково його спори потрапили з австралійським військовим контингентом французьким. Британським і для цього і цей гриб в 2014 році це перша фіксація його в Європі, і він почав досить стрімко розповсюджуватись. Тобто, там Німеччина, Великобританія, Швейцарія. У наших сусідів поляків його вперше зареєстрували у 1976 році в Україні на території Закарпатської області. Перша фіксація цього виду це 1977 рік. Потім було ще кілька знахідок, і на досить довгий час про нього забули. І от у 2007 році були мої знахідки. Там вже були десь 5 7 локалітетів по Івано-Франківській області, додалася ще локалітет у Львівській області, і в 2009 році у нас вийшла Червона книга України, і цей вид туди ввійшов. Хоча ввійшов, в принципі, ну, дещо помилково. Вот ви сказали, що в последней в своїй командировке или в последнем исследовании ви обнаружили несколько нових видів для України. А сколько взагалі видів грибов существует в принципі, скільки звісно науки? Це теж таке <свісно> досить цікаве питання. Грибів надзвичайно велика кількість. Ніхто не може сказати, є деякі прогнозовані кількості, це е, і півтора мільйона видів. І інше, але група надзвичайно недосліджена. Ну тобто ми знайшли новий для України, але щодня описується купа видів нових для науки. Угу. Переважно, ну, от, насправді дуже багато видів описується з гірських регіонів, з тропічних регіонів, ну, з таких досить важкодоступних. Але в принципі на території України також описуються нові види для науки. Ну, так, а вот для науки сколько звісно в мірі? Ніхто вам точної цифри не може навести. Тобто є якісь приблизні дані, але ця цифра постійно змінюється. У нас колись свого часу був тут ваш колега із інституту поруч із зоологічного Григорій Поповід, він розповідав, що біорізноманіття комах, тої групи, якої він досліджує, що вона катастрофічно падає. і Це не секрет, на жаль, на сьогодні. А чи стосується це грибів, тобто, у них такі ж самі проблеми з зникненням видів, чи вони трішки, скажімо так, особливі в цьому плані? Ой, з грибами також є ця проблема. Види зникають як на певних територіях, ну, що можна сказати, і зникнення видів на території України. Але про катастрофічність цього, ну, мабуть, це ну, не така велика проблема, як ентомологів. Тобто, да, ці процеси є, щось приходить нове, щось, ну, і щось зникає. Зрозуміло. А от повертаючись до того. Арчері, так перше слово Латрос я не арчері. Але чому в нього такий запах? Я знаю, що є такі перепрошую, чудові квіти. Там от на зразок Арлезі Рафлезія перепрошую, Арнольда. Вони теж а, мають такий характерний а, аромат. А наві... Ну, там зрозуміло для чого. Вони приваблюють комах, які їх запилюють. А грибам навіщо? Ось такі а, речі. Тут така сама ситуація. <кій> Гриби приваблюють комах для розповсюдження їхніх спор. Тобто комахи думають, що це якесь там тухле м'ясо, куди вони можуть відкласти свої яйця, відповідно з них виведуться личинки. А тут вони прилітають, і дійсно гриб пахне так, як тухле м'ясо. Вони по ньому побігали побігали. На їхні лапки зібралися спори. Мухи або жуки полетіли собі далі, і ці спори лишили в іншому місці. Саме для цього виду навіть проводили дослідження, на яку відстань мухи можуть відносити спрогноз... ну, прораховували. Яку роль відіграють мухи у і жуки в рознесенні спор цього гриба? Тобто стратегія Ми... та сама. Ми зараз зробимо невелику паузу, послушаємо новості і рекламу і полетимо далі. Залишайтесь з нами. Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Це Академія наук на Радіо НВ. Кажемо те, що знаємо. Юрій Постові та Дмитро Сімонов сьогодні, як завжди, її ведуть. В гостях у нас Марія Зикова, кандидат біологічних наук, наукова співробітниця відділу Мікології інституту ботаніки імені Холодного. І, хоча Марія працює в інституті ботаніки, говоримо ми сьогодні не про рослини, а про гриби. Марія, скажіть, будь ласка, а. Як виглядають гриби типові? Ми всі нібито знаємо. Ви ж згадували, це такі плодові тіла, називаються вони підосиновик, підберезовик, які ще є mm -hmm. сироїшки. Саме сам з них, розширений це апенок, ні? А, ну, дивлячись, з якої сторони. Звісно, щодо єстівних грибів, то на території України є ну, там, якісь там можна сказати пул видів, які збирають всі. Це опеньок, але з опеньком теж якби, є свої нюанси. Те, що ми розуміємо, опеньок осінній, який всі збирають от зараз, якраз почався його сезон. Насправді це комплекс видів: це 5 або 6 видів, які е, можуть розрізнити як досвідчені грибники, або, або це вже задача науковців їх розрізняти. Для звичайних людей це опеньки. Тобто в нашому розумінні гриб це те, що найчастіше має ніжку, шапинку. А під шапинкою ми можемо бачити або пластинки як у сироїжок, або трубчатий гіменофор, як у болетових грибів. Тобто, у О, білих грибов так, угу. Так от що мені цікаво, от власне те, що ми бачимо, і називаємо грибом і вважаємо, що це гриб, це його. Я перепрошую за цей термін, квіточки, а щось основна його частина під землею. А ну, що не зовсім не... не квіточка, Я б сказала, не... якщо б брати це порівняння, тоді це яблучко, це вже пліт. Плодове тіло. Так, не, не плутайте мене, будь ласка. Розкажіть, що таке гриб, якщо подивитися на нього цілісно, а не так, якось ми його бачимо восени, коли з відром ходимо по лісу. Як воно виглядає, що там відбувається під землею, і навіщо раптом виростає те, що то над землею? А, під землею або в, в деревині знаходиться основне тіло гриба, грибниця міцелій. Те, що ми бачимо і те, що ми збираємо, це плодове тіло. Плодове тіло у нас виростає для того, щоб для розмноження, щоб з нього висипалися спори, і потім з цих спор утворився новий міцелій, і потім, якби коло замкнулося, з міцелію знову утворилося плодове тіло. Але для грипів характерне те, що плодові тіла вони можуть утворювати не постійно. Вони можуть утворювати плодові тіла раз на 5 років, раз на 6 років. Тому для науковців це інколи проблема. Що за якимись літературними даними, або гербарними даними, ми розуміємо, що цей гриб є в Україні, його бачили, збирали. Але приїжджаючи навіть на це саме місце, ми його не можемо знайти. І тут виникає питання: або він зник, або в нього просто така періодичність, що ми приїжджаємо там, наприклад, раз на два роки, а він росте там раз на п'ять років. Ховається. Ховається. А практичне питання: чи можна прогнозувати абсолютно точно щось на наступних вихідних гриби будуть, мається на увазі плодові тіла, або вони майже точно не будуть? Це якийсь такий комплекс умов, який легко вирахувати, чи от в них просто є своє уявлення про те, коли треба вилазити, і нічого з цим зробити неможливо? З грибами складно, не завжди можна прорахувати. Звісно, можна дивитися якісь кліматичні умови, дивитися для грибів необхідно, більш-менш тепла температура. Підвищена вологість і е, бажано, щоб не було нічних заморозків. Хоча є гриби, які розвиваються, якраз заморозки їх стимулюють. Але от наші такі класичні види, які ми збираємо восени, тобто нам треба, щоб було досить волого і досить тепло. В принципі, зараз якраз саме цей період, коли їх варто збирати, шукати, але це теж вони є не скрізь. Марія, можна поділитися інформацією, про яку я вас спрашував до програми? Так. В прошлые выходные я ходил в лес и, ну, к сожалению, съедобных грибов не нашел. Видел одни мухоморы. И вот я спросил до программы Марии: означает ли это, что вот после того, как вылезли на поверхность мухоморы, ну, вот можно ожидать съедобных грибов? И что Мария мне сказала? А, насправді це так. Дійсно, це якісь народні прикмети, які передаються у нас, і, звісно, в них є певний сенс. Спочатку вилазять мухомори, утворюють свої плодові тіла, і дуже часто, або саме в цей період, або там буквально тиждень або кілька днів починають утворювати плодові тіла, болетові гриби, білі гриби, польські гриби, муховики. Угу. Тобто це все зв'язано. Угу. Юрію, а пам'ятаєте цю історію, казку маю на увазі, коли дівчинка взимку збирала підсніжники? Це угу. я колись приблизно так, ну нібито абсурдно, я колись так почувався, коли це було в Криму 30 го чи 31? го а грудня я побачив жіночок старшого віку, які там щось в лісі збирали. Ну, мені було дуже цікаво, і вони сказали, що це гриби. Вони їх назвали Мишата. Ну я вперше і в останнє в житті бачив, щоб напередодні Нового року збирали гриби. Ось це я так розумію, що це лише в кримських лісах щось таке подібне водиться, чи там просто так тепло, чи то був просто такий аномально теплий рік. Ну, насправді не зовсім так. Гриби можна збирати цілий рік, і збирати гриби взимку можна навіть в Києві і його околицях. Є так звані зимові гриби. О. Серед зимових грибів найбільш популярними є зимовий опеньок або фломоліна-бархатиста ніжкава, а також такий цікавий гриб, як Юдене Вухо. Гриб цікавий тим, що він має таку. Своєрідну форму він дійсно нагадує вухо, росте переважно на листяних породах, на бузині, на акації на дереві. На дереві, mm. так ці гриби, і опеньок, цей зимовий опеньок, він також росте на деревині і пік плодоношення це саме зимові місяці. Тобто взимку, навіть під снігом, можна шукати гриби. У мене є ну, особисто з мого досвіду, у мене є чудові фотографії е, опенька зимового просто під снігом. Ну, це взагалі якийсь новий вид спорту. Я, про по такий собі не уявляв, думав, що це лише в Криму люди займаються. Марія, а чому одні гриби з'їдобне, а другі їдові? А... Ну... <реш> зачем зачем, ім'я? Я, приєд... я приєднуюсь до цього запитання. Живуть вони собі, нікого не труять, і тут така страшна. Ну, це така форма захисту. Насправді, це форма захисту від того, щоб їх не поїдали тварини. Хоча деякі отруйні для людини риби, тварини спокійно собі їдять. Це форма захисту від інших грибів. Тобто, виділяючи якісь речовини, гриби конкурують між собою, конкурують за субстрат, наприклад, за. Ту саму мертву дверевину чи ще щось. Е, ну, отрути можуть бути, е, якби ще варто зауважити те, що е, отрута може бути як екзогенна, так і ендогенна. Тобто, інколи от зараз дуже часто з'являється повідомлення, що люди отруїлись грибами, але начебто збирали їстівні гриби. Так, дійсно таке може бути, бо не всі думають про те, де вони збирають ці гриби. Якщо це було якесь забруднене місце, просто гриб, його міцелі, плодове тіло накопичило в собі якісь токсичні речовини, і людина отруїлася не токсинами гриба, а якимись токсинами, які гриб просто накопичив в собі. Зрозуміло. А ще крім отрути, в грибах є інші цікаві речовини. Я чув, така є гіпотеза, що навіть не Праця зробила з мавпи людину. Ну хоча ми знаємо, що людина це теж мавпа, а гриби зробили з мавпи людину. Ви знаєте, що це за гіпотеза? Вона... А, ну, я здогадуюся. Вона, вона, я не знаю, чи це можна в ефірі казати. Вона називається гіпотеза обдовбаної мавпи. Наскільки це науково? А, в принципі, є, що є такі дані, що гриби з давніх давен використовувалися. Ну, не будемо казати про мавпу, а про те, що куди вони могли привезти людину, Що гриби використовувалися в різних обрядах, в шаманських обрядах. Це було характерно, якби ці всі події розвивалися як можна на півночі, тобто для народів півночі, і так на півдні, тобто це Мексика. Як психотропне віщество, так? Да? Так, mm. дійсно, гриби, деякі види грибів, мають в собі психотропні речовини. Вони здатні впливати на. Людський мозок відповідно відбуваються якісь реакції. Там людина бачить щось нове і тим самим. Ну, Розширяється да. угу. розширює свою свідомість. Ну, це таке питання, яке я знаю, що воно дискутується вже не один десяток років. І я чув про те, що навіть йдеться про те, що скоро гриби чи ті речовини, які в них є, вони можуть успішно замінити навіть і антидепресанти, тому що є такі дані, що вони на психіку людини впливають краще, ніж ті ж самі антидепресанти. А що ще? Марія, скажіть, будь ласка, а... іноді гриби ж вони можуть вступати в певні союзи з іншими царствами живих організмів. Тоді утворюється взагалі щось таке дивовижне, ось, наприклад, як лишайники. Лишайники це ж не щось одне, а це якась така ціла колонія усього різного. Ви да. можете розказати трішки більше, що таке, і чому вони там зійшлися, чому вони там подружилися? Лишайники, так, да, це такий Дуже цікавий приклад того, як можуть взаємоіснувати різні групи живих організмів. Тобто раніше лишайником вважали союз гриба і водорості. Зараз, буквально з минулого року, з'явилася інформація про те, що не все так просто в цьому союзі, що це не просто там. Що є, крім такого основного гриба, ще є якісь дріжеподібні гриби, які в цьому беруть участь, і е, е, це співіснування дозволяє е, ну, якби поширюватись, е, зростати цим, ну якби. Вони, вони мають так. один з одного якусь да, певну користь. Я так розумію, що якщо їх роз'єднати, то нічого доброго в них не вийде окремо. А, цікаво, те, що якщо водорість забрати від цього конгломерату, можна так сказати, то в принципі водорість може собі вижити, але гриб без водорості, цей комплекс грибів без водоростей, їм вже набагато важче. Тому так валіційно сталося, що їм набагато зручніше існувати всім разом і отримувати від того певний зиск. А можуть ли гриби яким-то образом вообще на ландшафт змінять. Землі. А, так. Я б сказала, що так. Гриби вони такі досить знані руйнівники. Вони можуть не спри... ну, якби несприятливо впливати на якісь надорожні покриття. Інколи з'являється інформація людей, це дуже дивує. Щоб була собі асфальтна доріжка, і тут раптом через неї вилізли печериці. І як це так? Це ж гриб, він досить м'який, як він зміг пробити асфальт. Але ті сили, коли починає розвиватися плодове тіло, вони в грибі, вони надзвичайно великі. І тобто асфальт не стає перешкодою цього. Що стосується ландшафту, то те, що я вже казала, що гриби це такі дуже потужні руйнівники мертвої деревини. І, якби там лісові ландшафти змінюються дуже часто за допомогою грибів. А к живим дерев мені отношення А Щодо живих дерев, це також гриби впливають, гриби можуть розвиватися на, на поверхні, на листках. А можуть так звані трутовики, які інколи можна побачити, що там щось такі досить дерев'яністі плодові тіла, вони витворюють на деревах. Е, є інформація про те, що дійсно вони паразитують, вони е, беруть поживні речовини з дерева, тим самим руйнуючи його. Але як і будь-який паразит, він не хоче вбити свого хазяїна. Він хоче існувати так, щоб брати якийсь мінімум поживних речовин для свого розвитку, і щоб його хазяїн е, залишався живим якомога більше часу. Тобто, тут теж такий дуже, дуже тісний взаємозв'язок між е, розвитком грибів на рослинах. Ми знаємо, що крім паразитів ще бувають і паразитоїди, бо в нас знову ж таки тут був Григорій Попов, який розповідав, чим паразити від парази... паразитоїдів відрізняються. І наскільки я розумію, якраз паразитоїди можуть цілком вбити свого хазяїна і чудово при цьому почуватися. А ми зараз зробимо перерву, спробуємо а, поміркувати над цими цікавими і непростими речами. Послухаємо випуск новин і Повернемось в студію за кілька хвилин. Залишайтесь з нами. Це Академія наук. Третя частина Академії наук на Радіо НВ кажемо те, що знаємо. Юрій Пустовіт та Дмитро Сімонов ведучі. І Марія Зикова, кандидат біологічних наук, наукова співробітниця відділу мікології інституту ботаніки імені Холодного. Сьогодні в нас в гостях говоримо ми про гриби. Марія, такий ось таке так, не вимовлює це слово. Ми, коли люди дивимося на природу, ми відразу думаємо, а як би її. Використати, ну тому що природа, ми ж розуміємо, що вона лише для того існує, щоб ми її використовували, тобто там полювали там чи косили, чи Їлі, з... просто. так mm -hmm. ось. Ну про гриби зрозуміло, що їх можна піти і позбирати їхні плодові тіла. А чи є так, ще фармацевтика? Тут вже я намагався висловитися з цього приводу. Свою компетентну думку висловив, що скоро е е грибами замінять е антидепресанти. Є ще якісь такі галузі, де гриби або використовуються і успішно, або де Йдуть такі розробки, і вони будуть, ймовірно, використовуватися для користі господарства. Звичайно, гриби використовуються в дуже багатьох галузях. Ну, перше, це, мабуть, така продовольча галузь, тобто гриби культивуються для споживання. Наразі в Україні ну, в принципі, досить багато видів грибів. Всі ми звикли бачити печериці, печериці гливи. Mm, так. Все. Майже все. Зараз вже починають з'являтися трошки інші види. Це е, шейтакі. Е, такий гриб культивується. Він широко поширений в азійських країнах. Зараз у нас теж успішно культивується. Е, перше, культивується те, що я казала, зимовий опеняк. Культивуються його різні форми. Він буває е, різноманітного кольору, бувають альбіносні форми. Він продається під е, такою торговою назвою «Нокі». Культивується... Ще деякі види, але у нас проблема в тому, що наш споживач, можна так сказати, заточений під те, під якісь класичні види. І ввести якийсь новий вид гриба в масове виробництво досить складно, але роботи йдуть, бо є перспективні види, вони дуже цікаві, смачні і дійсно. Я думаю, що в майбутньому ми будемо. Наш ринок грибів, який буде, ми будемо бачити, який ми можемо споживати і купити вільно в будь-якому магазині, буде набагато ширший. Марія, от я поклонник класики. Несколько років тому була, ну, прям якась от... мода, mm -hmm. что -ли? продавали міцелії різних грибов. Я. хотел вырастить белые грибы, купил пакетик с мицелями, все сделал по инструкции, признаюсь, ничего не получилось, не выросло. А вот можно ли, вот в принципе, вот такие виды, почему не выросло, ну это уже вопрос второй, да, а, можно ли вот вырастить белый гриб вот из мицеля? Но у mm -hmm. меня есть гипотеза, почему не выросла, потому что в том пакетике, мабуть, и не было никакого мицелия, там же его на око, мабуть, как-то не так и просто. Ні, я думаю, що в пакетику був міцелій, але це був міцелій явно не білого гриба. В найкращому випадку це був міцелій гливи, і те, що у вас могло вирости, це могла бути глива. Це кращий випадок. Але дійсно, швидше за все, у вас нічого не виросло, бо. Е Зараз це дуже популярно. Продаж цих пропонують виростити і білі гриби, і лисички, і все, що ти, ти забажаєш. Тобто, нащо ходити в ліс? Міняється етикетка, да? Да. а ліняється етікетка? <ривцелетній> uh... Проблема в тому, що ці гриби не можна культивувати за рахунок того, що вони мікоризні, тобто вони ростуть в союзі з вищими рослинами, переважно це з деревами. Uh, і якби це було так легко, то давно б вони культивувалися і продавалися в такому масштабі там цілий круглий рік. Але uh, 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 культивувати в промислових масштабах їх неможливо. Тобто всі білі гриби, які ми можемо побачити так само там десь на ринку, це гриби зібрані в лісі. Найду продавця, передам привіт. Але все ж таки, от вирощування грибів це для харчування. Харчування фармацевтика ми Тут зрозуміли, є якісь ще галузі, де гриби можна було би використовувати? Я не знаю, будівельна справа. чи... Зараз дуже поширено те, що гриби використовують, ну можна так сказати, я не знаю, як правильно назвати цю галузь, їх використовують як пакувальний матеріал. Тобто угу. зараз же. Всі о, прямують до того, що треба робити. Ну все робити досить екологічно, щоб воно могло розкладатися. Зменшити ну це не всі прямують це лише деякі прямують, решта їх критикують за те, що вони щось роблять. А, тобто з грибів зараз саме з міцелію грибів, зараз роблять упаковочні матеріали. Тобто Міцелій дуже гарно обростає якийсь субстрат, і цей субстрат потім в цей субстрат пакується будь-що. Він досить міцний, е гарно переживає транспортування, і, в принципі, досить ну, якби, це такий досить цікавий варіант. Тобто гріб м'який, а міцелій крепкий, е так. Але це продукт якийсь такий, типу, крафтовий, чи це ну, серйозно промислово? Ну, наразі це крафтовий продукт, але е, я думаю, що в майбутньому це може якби, набути більшого розголосу і більшого поширення. Ще гриби, е, деякі гриби. Я повернувся до своїх улюблених дерево-руйнівних грибів, вони можуть викликати кольорові гнилі деревини. Mm. Тобто, є ну, дехто знає, що є там два типи гнилі деревини: це бура гниль і біла гниль, але крім того, є ще кольорова гниль деревини. І серед кольорової є е, зелена гниль деревини і є рожева гниль деревини. І саме ця деревина вона досить е, високо цінується, з нею робляться е, предмети дизайну, мистецтва. Але це якби це таке не нове віяння. От саме зелена деревина, е, кольорова деревина, і вона утворюється за рахунок розвитку такого гриба, як хлороциборія. Дійсно, деревина має колір, просто наче на неї вилили зеленку. І ця деревина використовується ще з 19 сторіччя при інкрустрації дерев'яних панор різноманітних. В сучасному світі ця деревина також використовується, спеціально засаджується деревина цими грибами, і потім з неї роблять різноманітні ну, певні арт-об'єкти, якісь там дизайнерські посуд, дизайнерські прикраси саме з цим. Такою красивою зеленою деревиною. Бачив я таку річ цього літа на поліссі, коли я побачив от уламки деревини, такого я би сказав, що вони були зелено-синього такого так, кольору. Виглядає абсолютно дивовижно. Я не міг збагнути взагалі, що це таке, тому що я не міг. Ну, я зрозумів, що це деревина, але я не зрозумів, чому вона має такий колір. А це, виявляється, хлорцеборія. А цей гриб, він якось е, впливає на механічні якості деревини суттєво. Тобто, воно таке ж міцне, як нормальна деревина, чи воно більш крихке. Ну, ця деревина більш крихка, але оскільки вона використовується для таких, можна сказати, речей не повсякденного вжитку, міцності деревини вистачає. Воно ніяк не може нашкодити людині, тобто це не та річ, яка там заселиться в наш організм. Ні, ні, ні. Цей грип абсолютно не токсичний і ніякої шкоди людину він нанести не може. До речі, а в нас тут була Олена Лівінська. Мікробіолог і популяризаторка вона розповідала про те, що в нашому тілі там просто незліченна кількість різних бактерій, їх якщо зважити, то там буде кілограм чи два, ну в залежності від розмірів самої людини. А гриби в нашому організмі, їх вони є? Якщо є, то їх багато чи ні. Чи це погано, чи це добре, коли вони є? Гриби у нас є. Деякі гри... ні, ну, є ну є хвороби, і тут так, ми, ми це розуміємо, але чи є вони в нормі? Ось тут питання таке. Ну, звісно, найкраще, щоб грибів в е, організмі не було. Бо все ж таки вони виробляють, е, ну, у них є такі виробляють дуже багато речовин, які не дуже гарно на нас впливають. Тому е, якщо гриби у нас є, то швидше за все вони викликають якісь захворювання або угу. патології. І це така, ну, насправді це досить велика проблема. Це навіть така велика галузь мікології, медична мікологія, прикладна мікологія, е, тобто вивчають мікози людини, тварин, тобто, це така велика проблема. Угу. Ми їх заносимо через пищу? Ми їх вдихаємо, сотні, мільйони спор літають просто в повітрі. Есть, Можна... А залежить от того, проростуть вони в нас чи ні, це вже від нашого організму залежить? В принципі, так. Від того, як добре ми поводилися, що їли, скільки пили, чи робили фізичні вправи зранку. Марія, що мене дуже цікавить, чи можуть гриби рухатись? Ну так, да, спори літають, а гриби ходять? Ну, міцелій грибів може рухатись, він може розростатися. Якщо говорити про слизовики в рамках мікології, то, звісно, вони можуть рухатися. А хто такі слизовики? А слизовики це або міксиміцети це особлива група організмів, яку теж історично вивчаються в мікологи, але. По суті, їм мають займатися зоологи, бо це, якби можна так сказати, одні з найпростіших тварин. І саме для слизовиків характерний е активний рух. Тобто спора проростає, вони також розмножуються спорами. Спора проростає, утворюється амеба, і ця амеба починає активно рухатись. І коли амеби зливаються, утворюється плазмодій. Вони ще якийсь деякий час рухаються, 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 можуть вилізати на, там, на якісь пеньки, на, дерев, на дерево, на траву, і потім утворюють плодові тіла, з яких знову висипаються спори, і спор знову виходять амеби. Але цю істоту можна побачити неозброєним оком? Вона достатньо велика? А, так, в цей плазмоді можна побачити неозброєним оком. Зазвичай він виглядає як така. Uh, ну, Класичний варіант це плазмодії слезовиків роду Фізаром. Це така жовта сіточка, і навіть можна побачити, як вона пульсує. І деякі дослідники, і деякі такі аматори завзяті, вони навіть тримають слезовики як домашніх тваринок. Приємно, так, можна поспілкуватися в акваріумі. Можна в акваріумі, можна в чашці Петрі. Насправді ну, досить цікаво спостерігати. Можна взяти шматочок цього плазмодію, посадити в чашку Петрі. і... Навіть робити спроби дресирувати цей слизовик, насипаючи там йому їжу вівсяні пластівці, то в один, то в інший е кутик цієї чашки петрії. Ну, це Петри, і дивлячись... животним, похоже. Ну так, і дивлячись на те, як він рухається. Вони, ну, по суті, по суті, так. вони є тваринами. Тут, мабуть, слід спитати, чи є в них розум, інтелект, але я не буду цього робити, бо не знаю, страшно. Чому? А щоб можна? Можна говорити про якісь щось подібне на розум у чи мислення у грибів? Ні, я б не стала цього говорити. Ця тема досить широко поширена в інтернеті, коли слизовику пропонують пройти лабіринт, але е, говорити про якісь розумові мисленнєві здібності ну, цих організмів я б не стала. Вона залишається лічені хвилини, і хотілося б і наостанок поговорити про якісь можливо і практичні речі. Ось що стосується грибів, тут є така небезпека, коли ми збираємо отруйні гриби, ну тоді відбуваються погані речі. От я, я чув рекомендацію, що серед. Пластинчатих грибів, ну всі знають, як вони виглядають, це щось на зразок сироїшки чи груздя, в якої є такі знизу пластинки. Серед них є частина отруйних, частина їстівних, а от інші гриби, вони як називають губчасті чи, чи... Труб, трубчасті, перепрошую, mm -hmm. трубчасті. Там, принаймні, з тих, що ростуть в Україні, отруйних немає. Кажуть, за винятком сатанинського гриба. Чи правда це, що збираючи ось такі трубчасті гриби, отруїтись практично неможливо? Смертельно отруїтись неможливо. А отримати харчове отруєння і досить важке харчове отруєння можливо. Особливо це стосується цих трубчастих грибів, які мають яскраву ніжку, яскравий гіменофор, цей трубчастий або жовтого, або червоного кольору. Найчастіше ці види містять у своєму складі складні хімічні речовини, індоли, і вони можуть викликати ну, якби, отруєння. Кількість цих речовин зменшується при відварюванні, але. Тут ще грає роль якась індивідуальна чутливість. Тобто гриб може бути ну, умовно істівним, відвареним. Одній людині буде все нормально, а комусь іншому, більш чутливому, він може викликати отруєння. Тому говорити стовідсотково, що от я збираю тільки гриби і гриби, я ніколи не отруюся, ну, такого не можна сказати. Вони, Це... вони трапляються, так? Ці гриби? Так, можна? вони трапляються. Що стосується сатанинського гриба. То він дуже рідкісний і за все свою мікологічну практику я його ніколи не бачила. Тобто, в принципі, не рекомендується збирати гриби, у которых ярко окрашена губчата, вот эта трубчата поверхність. Так. так. А є ще такі дуже смачні в лапках гриби, як гірчаки. Виглядають вони дуже гарно на схожі на білий гриб. Але якщо один маленький потрапить в казанок до білих грибів, то їсти цього я вам гарантую, ви цього не зможете їсти. Дякую. Нагадаю, що сьогодні у в гостях у Академії наук була Марія Зикова, кандидат біологічних наук, наукова співробітниця відділу мікології інституту ботаніки імені Миколи Холодного. Дякую вам, Марія, Дякую, як хто був сьогодні з нами.